35 тисяч гривень. Таку суму зібрали викладачі та студенти Київського коледжу зв'язку та на реабілітацію поранених воїнів АТО. Допомогти вирішили двом героям – Євгену з добровольчого батальйону «Азов» та Максиму з правого сектора. Хлопці втратили ноги у боях на Сході. Тепер для повернення до нормального життя потребують протезування. У свою чергу освітяни кажуть, така акція у стінах їхнього коледжу перша. Проте точно не остання. 35 тисяч гривень. На реабілітацію одному ми дамо 5 тисяч гривень, так як він уже, ну, волонтери допомогли вже йому в цьому. А ось хлопцю цьому засобу ми вирішили віддати 30 тисяч, так як він тільки ось недавно постраждав. На ліки, так як у мене є ще фантомні болі, лікарства стоять нормальних денег. Тобто ноги нема, ти її повністю всю чувствуєш. Дальше на амуніцію і назад в АТО.